Мусить, серед ночі студентка Анастасія почула через відчинене вікно гуртожитку. Коли виглянула з шостого поверху на двір, дівчина побачила на землі тіло. Думала, що це петарди. Ми побачили тіло, ми злякалися, якщо чесно, тому що ми подумали, що, ну, не дай Бог, вже хто-то, ну, мало ли з якого етажа. І вийшло так, що збіглися люди, почали допомагати йому, питатися допомагати. Він почав шевелитися, і тоді ми зрозуміли, що він живий. З вікна гуртожитку випав 26-річний житель Великобагачанського району. Хлопець прийшов погостювати до товариша, студента одного з полтавських вишів. Хлопець випав з другого поверху ось цього гуртожитку. Падіння пом'якшив електричний кабель, тому юнак залишився неушкодженим. Потерпілого опівночі госпіталізували до першої міської клінічної лікарні, а зранку він залишив медичний заклад. Виконуюча обов'язки заступника головного лікаря Світлана Гринь каже, під час обстеження у хлопця виявили черепно-мозкову травму і клінічне сп'яніння. В приймальному відділенні хворий був оглянутий лікарем-травматологом, неврологом, терапевтом. Було проведено дообстеження, проведена рентгенографія черепа. Місце події оглянули правоохоронці. За словами пресофіцера поліції Полтавщини Юрія Сулаєва, підстав порушувати кримінальну справу немає. Особа, яка випала з власної необережності другого поверху гуртожитку, вона не є студентом. Це людина, яка приїхала з одного з районних центрів до когось у гості. Студент, якого прийшов відвідати потерпілий, інцидент на камеру коментувати відмовився. Телефоном розповів, його товариш страждає на лунатизм. Вночі переплутав двері з вікном. Проректор педагогічного університету Віталій Хан каже, у гуртожитку постійно стежить за порядком. Прихід відвідувачів фіксують у спеціальному журналі. Студенти усіх вишів мають право безперешкодно в будь-який час доби виходити з гуртожитка, заходити. Це їм дозволено, є вказівка відповідна Міністерства освіти і науки. Тому ми не забороняємо, але, ну, відвідувачів всіх ми записуємо для того, щоб можна було знати, хто приходив. Хлопець, який випав з вікна, не мав права на ніч залишатися у гуртожитку, пояснює комендант Надія Погрібняк. Ще в нас перебувають гості до 23-го. До 21-го ми даємо дозвіл для гостей. Ну, там всяка ситуація буває, але всі сторонні люди повинні 23.00 виходити з гуртожитку. За словами пані Надії, студента, у якого гостював потерпілий, не поселять у гуртожиток на наступний навчальний рік. Ольга Боцула, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.